Справжня паніка охопила Дніпро минулого тижня. Шокуюча новина – на водоочисних станціях закінчується хлор. Адже єдиний в Україні виробник і постачальник реагенту – приватне підприємство «Дніпроазот» – раптом зупинилося. Це значить, у зоні ризику не лише Дніпро та область, а й більшість регіонів України. Без знезаражуючого хлору мільйони людей ризикують залишитися без питної води. Встановлений на сьогоднішній момент завод «Дніпроазот», який був основним і крупнішим поставщиком хлора і хлор, содержащих реагентів на Україну. На даний момент у нас є запас хлора на 10 днів. В області перспективи ще гірші. На підприємстві «Аульський водовід», що забезпечує регіон, хлору для очищення питної води взагалі майже не лишилося. Останню партію закуповували вже у Румунії. Однак із доставкою закордонного реагента неабиякі проблеми. Запасів хлору, які відгрузили нам сьогодні утром, вистачить максимум на 2 суток. Кривий Рог, Жовті води, Марганець, Харків, Ніколаїв, Кіровоград. Фактично водоканали оказались на грані остановки. Єдиний вітчизняний виробник рідкого хлору, за офіційною версією, зупинився через збитковість. Як таке може бути? Адже хлор там купували всі. Пояснюють зупинку високими цінами на енергоресурси. Відновити роботу підприємство може хоч зараз. Щойно їм дозволять підняти ціни на їхній стратегічний продукт. Аби не залежати від чужих вимог, у Дніпрі проблему вже вирішили. Розпочали закупки за кордоном. За кожну тонну реагенту переплачують по 10 тисяч гривень. В обозримом будущем ми не испытываємо, не очікуємо ніяких неприятностей с поставками. С нами заключен договор с компанией, которая из-за рубежа будет поставлять хлор. И я не вижу для граждан города каких-то поводов для беспокойства. На вартість води для споживачів, запевняють, подорожчання хлору теж не вплине. А ціни на сам український реагент зараз переглядає антимонопольний комітет. Простим українцям, які фактично стали заручниками інтересів великого бізнесу, залишається лише вірити, що чиновники справді роблять усе, аби запобігти великій епідеміологічній катастрофі.